Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про різницю між словами «напрям» та «напрямок». Іноді вважається, що напрямок – це просто маленький напрям. Але це не зовсім так. Напрям – це шлях діяльності, розвитку кого чи чого-небудь, спрямованість якоїсь дії, явища. Наприклад, компанія розвиває новий напрям – продаж парфумерії. На початку ХХ століття склався новий напрям в українській культурі. А напрямок – це лінія руху або лінія розміщення кого чи чого-небудь, про вектор у просторі. Наприклад, ми йдемо у східному напрямку, чи вони вже рушили в напрямку до моря. Отже, напрям і напрямок близькі значенням, проте не в усіх контекстах вони взаємозамінні. Говоріть українською правильно, розвивайте нові напрями діяльності та рухайтеся у правильному напрямку.